Яке гарне ліжко. Візьму кредит і замовлю тобі, мамо. Навіщо це? Я ж придбала сліпер-ап. Що таке той сліпер-ап? А ти спробуй. Сліпер-ап – це матрац-топор, що вирівнює поверхню дивану та робить її приємно м'якою. Він дуже зручний і максимально комфортний. А ще на ньому так легко заснути. Сліпер-ап. Зручно мамі, зручно тобі.